Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас дуже почесний гість. Ну, в принципі, що може зараз бути почесніше, ніж воїн Збройних сил України? Мені здається, це найвища честь, яка зараз доступна для будь-якої людини. Ну, а коли це ще й людина, яка є одним з командирів одної з найславетніших бригад Збройних сил України, тієї бригади, яка вже, напевно, стала одним з головних символів такої, знаєте, української крутої мілітарної потуги. Це про третю окрему штурмову бригаду. Ну, а нашим сьогоднішнім гостем стане ніхто інший, як Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади. Вітаю вас, пане Родіоне. Вітаю вас, бажаю здоров'я вам та глядачам. Дякую дуже, що знайшли час і можливість. Я от одразу розпочну з питання, яке давно ми хотіли задати. Я просто по багатьох військових зараз бачу, що дуже багато військових, які от на початку війни часто були присутні в медійному полі, вони, ну, скажімо так, їх стало менше. От вас стало теж набагато менше, ви стали менше давати коментарів. Ну, деякі мої знайомі, вони просто кажуть, я скажу відверто, вони кажуть, що просто, знаєте, всю правду говорити якось не виходить, а брехати теж не хочеться. От чому вас стало менше трошки, пане Родіоне? Ну, по-перше, це те, що, знаєте, не хочеться говорити про все і в той же час ні про що. Війна вчить нас бути чесними, вчить нас бути конкретними, особливо, коли ти безпосередньо є військовим. Тому, коли мені є що сказати, я говорю. І я залюбки там спілкуюся в медіа, як я зараз з вами, да, спілкуюся. В цілому, я дуже ціную можливість, да, там, працювати в команді, третьої бригади. Вірю в те, що мій вклад допомагає досягнути спільних цілей. Я рахую, що моя роль в команді важлива для результату, навіть якщо вона не завжди є на передньому плані, якщо можна так сказати. Тому ціную скромність, люблю діяти, а не виділятися. І це зараз важливо в нашій взагалі спільній справі обороні нашої країни. Для мене важливо досягати безпосередніх результатів і вносити свій вклад у майбутнє, у результат, у досягнення, ніж бути в центрі уваги. Мені подобається моя сьогоднішня роль, вона мені дозволяє повністю зосередитися на роботі, на результаті, на плануванні військових дій і бути більш продуктивним на сьогодні для 3-ї бригади і в цілому для країни. Зрозумів, дякую дуже за відповідь. Окей, ну тоді давайте трошечки спочатку ми зараз поговоримо про ваші оцінки того, що відбувається і на фронті, і мобілізація, це очевидні питання, але мені просто дуже цікаво вас спитати, як людина, яка з 14-го року на фронті, мало того, ви вихідець з футбольного двіжа, це теж дуже цікава історія, тому що, мені здається, досі не всі люди розуміють, яку велику роль відіграли футбольні фанати в тому, щоб, в принципі, Україна продовжувала існувати зараз. Ну, а тим більше, ви один з тих людей, які пішли ще в старий Азов в 14-му році. То от мені дуже цікаво, от ваша оцінка от чого. От дійсно, наскільки важливу роль відіграли футбольні фанати, це раз. По-друге, наскільки вони важливу роль відіграли саме формування Азовського руху і, звичайно, вашої 3-ї окремої штурмової? Я, до речі, зараз працюю над науковою роботою щодо важливості неформальних організацій, субкультурних організацій, у тому числі і таких представництв, як футбольні фанати, в соціумі, в громадській діяльності, в громадському секторі, ну і взагалі в політиці. Тому, знаєте, почну з того, що футбольні вболівальники – це така субкультура, таке об'єднання, да, молодих людей було, яке в якомусь випадку, да, виглядали як бедгаї такі, да, як погані хлопці, якщо, да, перекласти це. І саме основне, да, що залишилося і що є важливим на сьогодні, це спільнота, в якій доносилася теза, яка навіювала таку підвищене відчуття справедливості. І це підвищене відчуття справедливості напрямувала, у тому числі, фанатів, да, на молодь, на Революцію Гідності. Вони, фанати, да, безпосередньо були одною з рушійних сил на Майдані в 2014 році. Потім дуже багато хлопців з таким відчуттям
підвищення справедливості пішли безпосередньо в добробати, у тому числі один з таких добробатів був тоді ще батальйон Азов, який потім сформувався в професіональне військо, полк, а на сьогодні бригаду Азов. Тому футбольні вболівальники – це дещо інше, ніж ми звикли бачити в фільмах чи в публікаціях, в статтях. Саме моя наукова робота є направлена на те, щоб більше розгорнути ці теми і довести, що такі субкультурні молоді рухи відігравають і відіграють ключову роль в нашому українському громадському секторі. Супер. Тоді от ще одне питання. Просто завжди всіх азовців прошу пояснити, тому що дійсно деякі люди не розуміють, яка різниця між бригадою Азов, власне кажучи, і третьою окремою штурмовою бригадою. Ніби ж то Азов і то Азов, а яка різниця? От поясніть, будь ласка, як заступник начальника, як людина, яка стояла теж у всіх перших джерел формування, то які у вас стосунки, ви чим ви відрізняєтеся, крім того, що це НГО, то ЗСУ? Ну є ж якісь, напевно, ще якісь певні речі. Якщо коротко, да, то це є основними моментами, це різні відомства, да, це Національна гвардія, яка підпорядковується Міністерству внутрішніх справ. Третя бригада – це Збройні сили України, Сухопутні війська Збройних сил України. Це різні спроможності по укомплектації, це різні формації, це різний формат виконання завдань. Хоча сьогодні така тяжка ситуація, що і у тому числі Національна гвардія відіграє і роль піхоти на передньому краї, як і третя бригада. Третя бригада на сьогодні – це новітнє формування, яке упочаткувалося азовцями, які пройшли певний період часу, певний період служби в полку Азов. Ну, безпосередньо я там з 14 по 16 рік вже випустився, закінчив, точніше, да, контракт в полку Національної гвардії Азов як офіцер розвідки. Безпосередньо багато хлопців, які служили в Азові, сформували такий, скажімо так, резерв. Дуже багато над цим працювали. І безпосередньо, коли почалося широкомасштабне вторгнення, цей резерв Азову, цей резерв азовського руху, да, якщо можна так сказати, сформував вже цілу нову бригаду, яка окремим, да, таким фундаментальною структурою увійшла в сьогоднішню військову історію України як третя окрема бригада. Тому все це одне і те саме, все це один і той самий азовський рух, тільки це різні частини, а саме частина Національної гвардії полку Азов і частина Збройних сил Сухопутних військ України, третя окрема штурмова бригада. Дурне питання, як від цивільного задам, з вашого дозволу. А от чи не було б круто звести Азови третю штурмову, щоб вони разом якісь операції проводили? Ну, мені здається, я розумію, що може з військової точки це дурь, але з точки зору піару це ж було б як красиво. Азовський такий кулак. Дивіться, ми зараз працюємо в тому форматі, щоб ефективніше виконувати поставлені нам задачі. Якщо пофантазувати, так, це було б цікаво, це була б така слушна історія в форматі силових, да, відомств, які захищають нашу країну. Але на фронті сьогодні нам потрібен результат. І більш результативніше саме той формат, в якому ми зараз працюємо. Я думаю, життя покаже, що буде відбуватися далі. На превеликий жаль, війна завтра не закінчиться, і післязавтра не закінчиться. І ми можемо бачити розширення як і надалі Азову, як Національної гвардії, так і третьої окремої бригади, як бригади надалі в інші великі військові формування, і, можливо, навіть і такий симбіоз старої і нової структури, якщо можна так сказати. Але все це покаже час. На сьогодні ми ефективні там, де ми знаходимося. І ми ефективно реалізовуємо всі задачі, які нам ставлять наше командування. Саме
Національна гвардія по Указов на своєму місці, і третя бригада, третя штурмова бригада теж на своєму місці. Зрозумів. Ну добре, то точно вже пора, напевно, переходити до оцінок того, що зараз відбувається. Знову ж таки, дуже цікаво, що ви думаєте черговий раз про це прийти. Ну, не буду оригінальним. Ваші оцінки, скажімо так, стратегічної ситуації в цілому на фронті, тобто, що відбувається, які головні речі має розуміти пересічний українець в плані от всього, що зараз є. Давайте так сформулюю. Скажу так, що ситуація досить динамічна. Якщо так просто, да, щоб пояснити цивільній людині, наскільки динамічна ситуація, я хотів би там розказати вам приклад, да, історію. Ви собі більш уявили, наскільки дуже швидко розвивається ситуація на лінії бойового зіткнення. Мені згадалася ситуація на початку широкомасштабного вторгнення, коли формувалися швидко підрозділи, як і підрозділи ТРО, так і швидко добровільно мобілізувалися люди в регулярні частини Збройних сил України. І ми досить швидко наповнювали наше військо і досить швидко входили в бій. І ось одна з таких історій – це безпосередньо формування мого підрозділу, де я був командиром батальйону. Це 98-й батальйон територіальної оборони Азов, 108-ї бригади Збройних сил України. Ми почали свій шлях в Запорізькій області, саме на перехресті між Донецькою, Запорізькою та Дніпропетровською області, у таких населених пунктах, як Велика Новосілка, Тимирівка. На сьогодні це такі важливі опорники, з яких рухалися наші війська. Так ось, перейду до справи. Дуже багато добровольців, дуже мало освічених людей, ну, безпосередньо це була моя команда, яку я очолював, і був в мене, є, точніше, да, там, він зараз гідно виконує бойові завдання, сусід, який знімав весілля на квадрокоптер. І ми вирішили застосувати цей квадрокоптер на передньому краї, відзняли розташування противника, саме де він розгортав свої артилерійські засоби. Потім він приніс мені на штаб. На штабі я опрацював. Це було близько 2-3 годин. Потім після цього ми викликали артилерістів. Артилерісти виставили свої гармати. Потім ми знов ж таки цей же «Мавік» покликали для того, щоб він спостерігав за ураженням. Ураження було вдале. Це було одно з перших таких результативних відео роботи нашої артилерії. Сумісно з моїм підрозділом він набрав це відео мільйони просмотрів. І суть історії така, що між засічкою, да, противника і пострілом з артилерії було приблизно 4-4,5-5 годин. На сьогодні така динаміка, що між засічкою і пострілом нашої артилерії є близько 3,5-4,5 хвилин. Тому ось така динаміка на сьогодні, і ось так дуже швидко розвивається наше військо. За допомогою сучасних засобів, за допомогою ініціатив, у тому числі, які з цивільного життя впроваджуються, і таких, скажімо так, технічних революцій, які я вам тільки що, да, про намагався розказати, вони відбуваються кожні 3 місяці. І тому я скажу, що ситуація досить динамічна і щось прогнозувати дуже складно. Єдине, що хочу сказати, що потенціал в нашій нації, в нашого війська досить великий. Ми працюємо мізками і робимо все для того, щоб працювати і гідно давати відсіч ворогу. От дуже цікава ваша точка зору, як, повторюся, одного з командирів однієї з найбільш, я б сказав, таких крутих, прямо так і скажемо, бойових частин, бойових підрозділів Збройних сил України. От що, з вашої точки зору, змінилося найкраще з 2022 року? От якщо порівняти ЗСУ-22 і ЗСУ-24, от що для вас, на ваш погляд, найкраще, ну і що найгірше, що не змінилося, і це теж дуже погано, і що треба терміново змінювати? Знаєте, мені дуже тяжко відповісти, що змінилося на краще, тому що ми знаходимося в стані війни, і процес
самодосконалості, як і безпосередньо військовослужбовця, так і частини, так і великого формування війська, він має бути нескінченним. В нас дуже багато речей не є досконалими, і це не тому, що ми не допрацюємо, а тому, що ми знаходимося в стані війни. Ви розумієте, коли ми в стані війни, коли ми в цій бійці, да, в цьому кровополитному бою, нам ми повинні думати лише про розвиток. Що нам не вистачає, да, тут більш можна розгорнуто відповісти, що більше всього, знаєте, уповільнює розвиток нашого війська, це на сьогодні певна бюрократія, це певні перестановки з реек радянської армії до сучасної армії. Це стосується і плану комплектації, плану підготовки, і плану постановки, і у тому числі плануванню завдань. Дуже багато таких моментів, які дуже сильно уповільнюють наш розвиток. І в цьому форматі єдине, да, що можна підкреслити хороше в цьому, це те, що дуже багато хлопців на сьогодні, людей, вони досить швидко сходять по кар'єрній такій драбині, стають командирами і вже реалізують свої ініціативи, свої сучасні впровадження і стають більш кориснішими, і задачі, які вони реалізовують, є більш вдалішими. Тому в цьому форматі не скажу, що все погано, але потрібно кожен раз, кожен підход, кожну хвилину вільно працювати над саморозвитком, тому що війна, ще раз повторюся, не на один день, і ми повинні робити все для того, щоб пришвидшити нашу перемогу в цій війні. Добре, пане Родіоне, тоді задам от прям конкретне питання, тому що, ну, я думаю, ви це теж прекрасно бачите, цю велику дискусію, тільки вам з цією дискусією кожен день мати справу на нулі. Про що? Мова про дрони йде, тому що, знову ж таки, це постійна тема для розмов, і багато хто говорить, що коли спочатку от те, що ви розповідали, наприклад, у нас було абсолютне лідерство в цьому, потім ми його, на жаль, втратили. Тобто росіяни зараз фігачать величезну кількість дронів, нам можна дискутувати, хороші вони чи погані, але їх багато, і реально більше, ніж у нас. І отут мені дуже цікава, знову ж таки, ваша оцінка, як людина, яка постійно розуміє, про що йде мова. То чи дійсно росіяни нас обганяють? Наскільки, що нам, і чи є шанси нам, так би мовити, відіграти цю їх перевагу? І, ну, бо ситуація з дронами, бо я так розумію, що це дуже важлива історія в умовах, коли нам не вистачає артилерії, то, відповідно, дрони виконують дуже важливу роль, і ударні, і наведення, і так далі. Тому це дуже важливе питання. От цікава ваша оцінка. В цілому росіяни мають дві такі досить потужні переваги, це кількість особового складу, мобілізаційного потенціалу орків, да, тих самих, якими вона вічно поповнює свій особовий склад. Ну і друге, це кількість засобів, як і артилерійського, так і колективного, да, ураження, і боєприпасів до цих засобів. В цьому форматі ворог ще має таку особливість, яку ми досить часто недооцінюємо, а саме те, що ворог може робити висновки з своїх помилок і еволюціонувати. Саме в цьому форматі і є питання, є відповідь на ваше питання. Пам'ятаєте, як противник починав зі своїми орланами, як ми їх вдало збивали, і в якій ситуації зараз ворог знаходиться після 2 років війни в напрямку тих самих же орланів, які допомагають за спостереженням оперативної картинки бою. Він досить потужно наростив в форматі свого військово-промислового комплексу, і на сьогодні орлани є досить такою важливою, але важливою перевагою ворога, яку він реалізовує на передньому краї. Далі, якщо ми підемо, це ударні безпілотники типу First Person View, FPV-дрони, які теж на сьогодні за допомогою еволюції, да, противника змогли вийти на інший рівень, і кількість таких засобів зростає в геометричному положенні на лінії бойового зіткнення. І противник теж нарощує в цьому форматі і так чи інакше переходить на
інший формат бою, інший формат своїх наступальних дій і інший формат тиску. Це не означає те, що ми знаходимося в, знаєте, так, в певному тупіку, да? Це не означає, що нам потрібно складати руки, але це означає, що нам теж потрібно робити висновки з своїх помилок, нарощувати саме військово-промисловий комплекс, і потрібно розуміти те, що наша перевага не в кількості, яку застосовує у всіх своїх тактичних і оперативних моментах ворог, а в якості застосування піхоти, живої сили, техніки і в тому числі дронів. Тому нам потрібно розраховувати на допомогу партнерів, розраховувати на розгалуження свого військового потенціалу і нарощувати. Тому що якщо нічого не будемо робити в цьому форматі, ситуація може стати критичною. Поки що вона повністю контрольована. І тоді не можу обійти, звичайно, стороною наступне питання, дуже болюче, воно абсолютно, на мій погляд, найбільш важливе, яке зараз стоїть перед принципом української держави, українським народом, українським суспільством. Це питання мобілізації. І тут у мені дуже цікаво, по-перше, ваш досвід в вашій бригаді, тому що, наскільки мені відомо, ваша бригада тільки зростає, скажімо, так, в кількості. Плюс, ну, ніколи, мені здається, не було проблем з кількістю людей, які хотіли би потрапити в ваш склад. Тому мені цікаво спочатку ваш досвід. Чи можна, правда, говорити, що ви якраз та з дуже невеликої кількості бригад, яка навпаки вміє залучати сама людей? І чи можна було б цей досвід екстраполювати на всі Збройні Сили? І взагалі, що з мобілізацією в цілому? Як зробити так? Давайте я зовсім ж тупорило спитаю, щоб українці в більшості знову захотіли піти в армію, як це було умовно в лютому березні 22-го року. Ну, безпосередньо щодо нашого досвіду скажу, що так, що це більше не правило, а виключення з правил. Це самовіддача нашої кадрової служби, це правильна рекламна рекрутингова компанія, це всі кроки для того, щоб не тільки знайти людину, а й зробити всі умови для того, щоб людина пройшла весь цей бюрократичний ад, щоб попасти у військо, пройшла всі ці комісії, зібрала всі папери, справки, пройшла підготовчий курс, до речі. Підготовчий курс людини, котра потрапляє в третю бригаду, вона проходить не лише у Збройних силах України, а потім повторно ще проходить курс підготовки в безпосередньо третій бригаді, а потім вже в підрозділі третьої бригади, де безпосередньо буде виконувати свої службові обов'язки. Тому є декілька етапів підготовки навіть. Тому ще раз підкреслюється, це більше виключення з того досвіду і того шляху, який ми пройшли в рекрутинговій компанії до третьої бригади. Скажу так, що людей завжди буде мало, в нас амбітні плани, ми хочемо ще більше формування, тому не скажу, що людей в нас достатньо, ми готові і будемо залучати ще більше людей до нашого підрозділу, щоб ставати ще міцнішими, більш ефективно виконувати задачі і звільняти нашу країну від окупантів. Так ось, якщо перейти до закону про мобілізацію з досвіду рекрутингової компанії 3-ї окремої бригади, скажу так, що дуже багато недопрацьовує наш адміністративний сектор, да, законодавчий сектор в цьому форматі. Обмежуся такою невеличкою критикою, дозволю собі, хочеться і сказати, і на цьому поставлю крапку і перейду до більш детальних речей, знаєте. Ось уявіть собі, якщо б військові не виконували і не робили неможливе можливим на лінії бойового зіткнення, щоб наші ППОшники не робили неможливе можливим, збиваючи ракети, а законотворці, вони не можуть зробити неможливе можливим, вони досить довго реалізують закони по мобілізації, невчасно їх реалізують, очевидно, що закон про мобілізацію мав вийти у минулому ще році, тому що
всі розуміють, що люди, які виконують задачі на передньому краї, вони не залізні, їм потрібна заміна. Нам потрібно влагоджувати ротаційну систему мобілізаційних хвиль. Чомусь про це згадали після 2 років війни, і чомусь на сьогодні не можуть сформувати нормального закону. Ну, це така критика від мене, як від військового, чому ми, як 3-я бригада, чому я, як військовий, чому Збройні Сили роблять все для нашої перемоги, а законотворці, на мою думку, не роблять це. Але це вже інший такий момент, це емоції. Перейду до більшої конкретики. На сьогодні закон про мобілізацію, на мою думку, не є досконалим. На сьогодні не є мотивацією незрозумілий срок служби, незрозумілий формат підготовки, формат комплектації. Врешті-решт, на сьогодні в законі про мобілізацію нема певних моментів щодо людей-добровольців, які добровільно хочуть скласти присягу. Це, наприклад, якийсь шлях до того, щоб вони прийшли на ту посаду, на яку хотіли, на той вид чи рід діяльності, на який би хотіли. Також в законі про мобілізацію нема певних важелів для сьогоднішніх військоматів. Таке враження, да, стається, що служба в армії – це примус і таке, знаєте, покарання, да, для людей. Вони тим самим, законотворці, нівелюють просто військових, і таке складається враження, що служба в армії – це такий дуже, дуже поганий, да, і невідповідальний такий якийсь тягар. Тому в такому форматі треба змінити концепцію і підход. Нема сенсу ловити ухилянтів, нема сенсу роздавати повістки, немаючи, ну, по-перше, як мінімум до цього якогось вже більш рішучого адміністративного важелю, а саме відповідальності. На сьогодні ухилянство від повістки, від війська – це всього лише адміністративне покарання. Я думаю, що потрібно більш потужніше, да, відноситися до цього інструменту і більш впевненіше реалізовувати саме мобілізаційний процес. Але використовуючи всі вище сказані, знову ж таки, мною, недопрацювання в законі. Ну і другий процес – це процес серед цивільних. На сьогодні я не бачу, скажімо так, рекрутингу чи медіа, да, чи популяризації Збройних сил України в форматі того, що цивільним потрібно долучатися і розуміти важливість на сьогодні оборони нашої країни саме в лавах Збройних сил України. В цьому форматі це дві сторони, де як і адміністративні законодавчі органи повинні робити всі кроки для того, щоб пригорнути до війська якомога більше людей, так і люди повинні розуміти, наскільки важливо сьогодні опинитися в Збройних силах України чи в будь-яких силових відомствах для того, щоб захищати нашу країну. Тому, користуючись нагодою, я говорю це на багатьох ефірах, звертаючись до тих людей, які по якійсь причині зараз знаходяться не у війську. Перегляньте свою думку, перегляньте своє рішення і зрозумійте те, що, на превеликий жаль, ще раз повторюю, це війна в нашій країні надовго. І крім українців, крім нас, нашої нації, нашу країну і нашу свободу ніхто не зможе захистити. Тому, будь ласка, подумайте про це і, можливо, це вам допоможе в якомусь форматі змінити своє рішення і прийти до війська чи до будь-яких силових відомств і почати захищати нашу країну. Не словом, а безпосередньо ділом.
От у мене тоді таке питання. Зараз от якраз цей закон про мобілізацію будуть, ну, зміни, я думаю, ви в курсі, воно ж зараз якраз і розглядається, обіцяють буквально до 9 січня. Ну, тобто на цьому тижні обіцяють уже в якомусь форматі його вже винести Верховну Раду на голосування. І там от мені дуже цікава ваша точка зору. От ви про ухилянтів говорили і так далі. Просто ж, наскільки, може, я помиляюсь, дуже велика проблема полягає в тому, що у нас, по-перше, величезний бардак, у нас досі не створений реєстр військовозобов'язаних, банально. І це дає можливість величезній кількості людей просто не приходити в ТЦК, умовно кажучи. От і все. Їх не існує на комусь конкретному місці. Люди не розуміють, там ТЦК, де ця людина фізично існує, чи вона існує, вона десь є, її нема і так далі. Я от ніяк не можу зрозуміти, про це нібито постійно влада говорить, що треба зробити електронний реєстр. Є ж різні реєстри, які дозволяють будь-яку людину прослідкувати і, власне, її знайти. Я от не можу зрозуміти однієї простої штуки. От як вам здається, якщо цей реєстр буде створений, умовно кажучи, чи це призведе до того, що от більшість людей, які зараз, от це дуже важливе питання, чи бо багато хто, знаєте, ухилян з якої точки зору? Ну, мене поки не знайшли, то я якось і напаритися не буду. Ну, якщо щось прийде, я пойду. От як ви думаєте, пойдуть? Чи все ж таки ні, бо там ідейне ухилянство, ні, там хай син там Порошенка воює, ще хтось. От дуже цікава ваша точка зору, враховуючи, що через вас теж проходить чимала кількість новобранців, і я думаю, ви розумієте, як люди мислять. От тому дуже цікава ваша оцінка. Моя точка зору, що це не допоможе пригорнути більше людей до війська. Більш вдалішим механізмом буде саме правильна рекрутинг-медіакомпанія, яка допоможе громадськості, цивільному сектору усвідомити, що важливо захищати нашу країну, і, знаєте, теж так покритикує, а не розмовляти на телемарафонах, що вже завтра чи післязавтра буде вдалий контрнаступ, а вже через кілька діб будемо в Москві святкувати перемогу. Да? А більш реально розповідати ті речі, які сьогодні відбуваються в нашій країні. Ну і друге, це безпосередньо законотворчий орган, да? Це більш вдаліший законопроект щодо мобілізації, який буде суміжно, ще раз повторюся, з законом про демобілізацію, який буде з певними привілегіями для тих, хто добровільно прийде на службу, ніяких у тому числі і роздумів про відкуп, про армію. Я дуже багато зараз, знаєте, тез бачу про те, що давайте ті, хто заможні, будуть платити кошти замість того, щоб служити в армії. Воно так не буде працювати, повірте мені. Це в нашій ситуації, в нашому бардаку, як ви сказали, да, є в сьогоднішніх системах, він тільки розповсюджить думку про те, що воюють тільки бідні чи ті, хто не зміг по якимось механізмам відкосити від армії, а не воюють там багаті. Тому в цьому форматі потрібно відкинути думки, і врешті-решт все залежить безпосередньо від волі кожної людини, від розуміння кожної людини, що важливіше на сьогодні. Піти у військо, потренуватися, у тому числі і так чи інакше ризикнути, чим просидити на п'ятій точці рівно, а потім прокинутися в один день в Росії, яка славиться своїм терористичним режимом. От, до речі, пане Родіоне, ще одне питання. Ну, до речі, наскільки я пам'ятаю, буквально сьогодні новина прийшла, що нарешті в Офісі Президента зрозуміли всю згубність цієї ідеї, про яку ви щойно говорили, що, мовляв, ті, хто платить 6 тисяч ПДФО, тому ми, значить, призивати не будемо. Це мені цікаво, якому шкіднику в голову ця ідея в принципі прийшла. Але от теж цікава ваша точка зору з приводу ще однієї ідеї, яку теж от зараз дуже активно дискутують в українському суспільстві. Ідея про те, як саме мобілізовувати людей. Я думаю, ви чули про лотерею. Ну, просто деякі люди не розуміють, про що йде мова. Я поясню, мова йде теж про те, щоб взяти приклад з того, як це зробили свого часу в Сполучених Штатах Америки, де ідея була яка? Щоб, типу, щоб зняти будь-які питання на тему, що чому оцих ви мобілізуєте, а чому ні, щоб, типу, зняти будь-який там, якийсь людський фактор, умовно створюється якась там система, там не суть важливо зараз подробиці, тим максимально, щоб там людина ніякого фактору не була, і потім витягається папірець, на якому написано там умовно таке-то числа, там, наприклад, там червня місяця. І всі люди, які в цей день військовозобов'язані, йдуть одразу в армію.
армію. Ну і типа, так от всі дні в року там на 365 днів вперед прописати. Ну так от реально американці робили, коли вони у В'єтнамі воювали. І тоді, мовляв, ніхто не зможе сказати, що типу це нечесно, несправедливо, тому що це типа сила випадку. От мені дуже цікаво ваша точка зору, наскільки це адекватна ідея, чи варто це взагалі думати в цьому напрямку. Я вірю виключно в прямі системні рішення про хвилі мобілізації, про кількісні показники, про якісний закон про мобілізацію. Ми все можемо зробити, у тому числі без таких винаходів заходу, як лотереї, як відкуп від служби. Відкуп від служби – це якийсь, якщо я не помиляюся, швейцарський досвід. Тому нам потрібно врешті-решт просто прийняти базові системні рішення. Це вдалий законопроект про мобілізацію спільно з законопроектом про демобілізацію, вдалу рекрутинг медіакампанії, і потім в цьому створившомуся фундаменті бюрократичному, адміністративному та ремедійному зрозуміти, чого не вистачає. А знаєте, з недопрацьованим законом про мобілізацію, з безладом в військоматах в форматі того, що навіть якщо ти хочеш добровільно прийти, тобі потрібно там ще місяць позбирати всі папери та справки, вводити такі моменти, як лотереї, я бачу це недоцільним і на сьогодні виключно таким фантастичним варіантом, який не буде реалізований ні на 1%. Все зрозумів. Ну, не міг вас не спитати, бо я бачу, що ця тема зараз так дискутується, тому я всіх військових питаю, тому що, ну, найважливіша думка тут саме військових, наскільки вони оцінюють адекватність і реалістичність подібної ідеї. Ну, дякую за відповідь. Добре, я ще буквально пару речей з приводу от процесу мобілізації хотів спитати, напевно, одну і найбільш ґрунтовну. Чимало людей говорять, що, мовляв, найбільша та проблема, ладно, чорт з ним, з тими всіми там механізмами, хоча це велика проблема, але найбільша проблема, мовляв, що суспільство розхолодили оцими постійними дійсно обіцянками, там, що все вже почти все хорошо. От ті, хто в армії, вони вже зараз переможуть, і все буде нормальненько. Да? Виявили, що це не так, що треба всім воювати, що це абсолютно обов'язок кожного, але вже, мовляв, є купа людей, які не готові цього робити. І багато хто говорить, що ну окей, значить треба примушувати. Як було в усіх країнах світу, в усіх війнах і так далі. От як вам здається, чи дійсно не готові? Чи це дійсно питання того, що просто треба прийти і сказати, а тепер ти пішов в армію, і далі це вже питання техніки. От знову ж таки цікаво, як командира до вас питання. Таке дуже складне питання, скажу вам відверто. Його потрібно розділити там на 2-3 частини, що стосується да, там, тих, хто добровільно йде, примуса. В цілому скажу так, що до війни ніхто не готовий. Війна – це така річ. Звісно, це звичайний стан людини, на мою думку. Це завжди, знаєте, є війна з самим собою, війна за ресурс, війна за кращий результат. Ну і в цілому це виливається в війну між країнами. І як говорять класики, що війна – це звичайний стан, а за мир нам потрібно по-справжньому позмагатися і, як би то не звучало, повоювати. Тому до війни ніхто повноцінно не готовий, ніхто б не хотів війни. І в цьому форматі можна поділити на там дві класифікації. Да? Людей – це людей-добровольців і людей, які так чи інакше будуть приймати рішення йти за певним пасіоналом, який є в армії, да? За певну еліту, яка є в армії, і бачити цих людей як певний флагман війська, до якого потрібно, як і в результативному показнику, так і в морально-ідеологічному показнику йти. Ну, по-перше, про добровольців. Знаєте, добровольці і люди, добровільно складавши присягу, вони не беруться там просто так з повітря. Це дуже багато певних таких, у тому числі, рекрутингових систем, певних організацій, у тому числі і організацій, які я займався
певною просвітницькою роботою в громадській організації цивільного корпусу АЗОВ, розповідаючи людям про те, що можливо цінити свою землю, свою країну, свою мову, працювати над тим, щоб все в країні було порядно і так далі, і тому подібне. І це дуже якісно мотивувало людей взагалі цінувати те, що навколо нього, і безпосередньо завдяки такій діяльності в перші дні війни я мав дуже багато освічених, мотивованих, саме головне, добровільно склавших присягу людей в своєму батальйоні, який показував результати, зараз показує результат в такому великому мотивованому підрозділі з добровольців, як третя окрема штурмова бригада. І якщо закінчувати, да, і проговорювати цей блок, скажу так, що нашій владі, нашому війську потрібно зараз підтримувати саме такі формування. Третя бригада – це не одне формування в нашому війську, яке має за принципи саме такі мотиви. І ставити велику ставку безпосередньо на такі, такого роду підрозділи. А щодо людей, які, скажімо так, не мотивовані і добровільно не хочуть йти у військо, як би то не звучало, потрібно більш якісніше працювати в медіа, розповідати, що бути у війську – це важливо, що від цього залежить свобода безпосередньо наших людей. Ще раз, да, проговорюю це, вживати певних заходів, у тому числі законів, да, мобілізації, демобілізації. Ну і показувати чіткі орієнтири, скажімо так, таку військову еліту, як у тому числі третю бригаду, на яку потрібно рівнятися і тим самим спонукати людей у війську підтягуватися до того самого рівня. Тому, якщо, знаєте, якщо відповів на ваше питання, то зарахуємо, але це дуже велике абстрактне питання, яке ви просто... Мені то ви відповіли, я все розумів. Я тоді, якщо можна, от ще один аспект цього питання, дивіться, дуже багато, давайте скажемо відверто, і ваших колег, і військових, прямо говорять, що суспільство трошки розслабило булки і перестало боятися. І це велика проблема. Люди раптом чомусь стали думати, що війна – це десь далеко, це їх, типу, не стосується. То давайте я скажу так, от ви сказали, кампанія в медіа. Може, треба просто людей побільше знову лякати? Давайте прямо скажемо, щоб люди розуміли, що якщо ти конкретно, чи завтра там, не знаю, твій друг не піде в армію, то завтра сюди прийде бурят. Ну і далі по тексту. Щоб це було не на рівні якихось, знаєте, там, типа, ну, там, ми всі маємо. Ні, на рівні, от, щоб конкретно ти розумів, наскільки це страшно, якщо ти не зробиш те, що ти маєш робити. Може, в цьому сенсі, що треба полякати людей по-хорошому? Ну, скажу так, для мене це досить дієво, тому що якщо я безпосередньо чую таке, що я завтра можу прокинутися і тут буде російська армія, російська влада, це мене дуже лякає і це мене дуже мотивує прийти до війська. Щодо інших людей, я гадаю, що ці механізми теж є реальними, але більш дієвими, на мою думку, це будуть певні законодавчі аспекти, які допоможуть людині зрозуміти, що це не тільки страшно, да, не бути у війську і потім прокинутися під капелюхом Російської Федерації, а й це може бути певною кар'єрою, це може бути непевним зростанням в плані фінансового заохочення, тому що на сьогодні армію так чи інакше досить потужно фінансово заохочують. Врешті-решт донести до людей думку, що на сьогодні майбутнє дітей, майбутнє дітей наших дітей, всього майбутнього покоління нашої країни безпосередньо залежить сьогодні від їх безпосередніх батьків і чоловіків, які так чи інакше хочуть чи не хочуть цього, а повинні захищати нашу країну і безпосередньо не тільки наше, да, там якесь спільне майбутнє, а й своє безпосереднє майбутнє у вільній країні.
Ну тоді питання традиційне для вас. Що саме для вас буде перемогою? Тобто, що мається на увазі? Тобто, це що? Розвал Росії, вихід на кордон 91-го року, розгром Російської Федерації військової. Що це? От конкретно? От як може виглядати наша от те, що ви скажете, все окей. На цьому все, спасіба, друзі. Пока, я піду займатися своїми справами. От що це має бути? Скажу так, що для мене перемогою буде це мир в нашій країні, коли не будуть гинути цивільні, не буде страждати наша інфраструктура, коли наше військо буде обороняти нашу країну, а не робити все для того, щоб відбити всі наші клаптики території. Тому це вихід на терени 91-го року, це мир в нашій країні і це безпека для нашого майбутнього покоління. Для мене це буде перемогою. До цієї перемоги, як ви розумієте, нам ще дуже багато йти, але, як говорив наш командуючий, повторюю його слова, що далі буде ще тяжче. Зараз нам дуже скрутно, але повірте мені, що нам ніколи за наші дії не буде соромно. Ну, 100%. До речі, я, якщо вже про це, я просто єдине, от мені дуже цікаво, всіх теж військових питаю. От я не знаю, чи вас можна вважати кадровим. Ви не кадровий військовий, звичайно, бо ви доброволець, але доброволець ще 14-го року. Тобто теж не можна порівняти, тобто ви в армії дуже давно. Коротше кажучи, питання просте. От умовно там все закінчується більш-менш ок, перемога і так далі. Ви залишитесь в армії, чи все-таки підете на гражданочку, вже на цивілку своїми справами будете займатися? Скажу чесно, від себе я, хоч і моє все життя зв'язано з військовою справою, коли мені було 20, я став доброволцем батальйону Азов, потім полк, потім Нацгвардія, потім певна пауза і знов з початком широкомасштабного вторгнення я в лавах Збройних сил України. Але тим не менше, надалі я не хотів би продовжувати військову службу після нашої перемоги, а працювати саме в розбудові нашої країни, в відбудові нашої країни, робити все для того, щоб відбудовувати нашу країну. Тому що рахую себе ефективним менеджером, якщо можна так сказати, ефективним управлінцем, результативним. І саме такі кроки, саме свій час хочу виділити в своїх думках саме в цьому напрямку, в розбудові нашої країни. Щиро дякую вам за бесіду, бажаю вам успіху в усьому, що ви робите, звичайно, і в вашій бойовій роботі, і, сподіваюсь, потім і цивільній. Це був пан Радіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, доброволець ще 14-го року, а нині один з найефективніших командирів Збройних сил України. Дякую вам дуже за розмову. Ну, а вам, друзі, що ж, тільки давайте послухаємо, що говорять військові. Мені здається, вони все говорять дуже чітко і зрозуміло. Якщо у вас щось не зрозуміло, послухайте. По-моєму, там все чутно і зрозуміло. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.